Сьогодні багатьох схвилювали слова посла України в Великій Британії про те, що Україна нібито готова розглянути відмову від членства в НАТО задля запобігання війні з Росією. МЗС вже надало роз'яснення, але хочу ще раз повторити, що ці слова є невдалим формулюванням. Перспектива членства України в НАТО закріплена в Конституції, і жодні рішення не можуть ухвалюватись всупереч основному закону. Важливо наголосити, що Україна наразі не є членом НАТО чи іншого безпекового альянсу, тому ширше питання гарантії безпеки є ключовим для нашої країни. Безперечно, найкращою такою гарантією був би негайний прийом України до альянсу, але загрози Україні існують тут і зараз, відтак пошук відповіді на питання гарантій стає фундаментальним і нагальним завданням, над яким працює вся система влади.